Три камери відеоспостереження встановлені у Славутському лісгоспі. Лісничий партизанського лісництва цього лісового господарства Віталій Климчук каже, вони полегшують його роботу. Мені як лісничому ця система допомагає в кожний день, не тільки в будні, а й в вихідні. Чому? Вона полегшує виявлення пожежі, це перекриття декількома камерами. Що раніше ми отримували лише напрямок, в якому ми бачимо, то тепер ми можемо отримати точку, в якій. Спеціальну програму із виявлення пожеж планують встановити на мобільні телефони, розповідає Віталій Климчук. Чекаємо виходу системи на мобільні телефони. Коли цей додаток з'явиться в мобільному телефоні і коли я просто вже зможу навіть з телефона мобільного, з кишені виявляти пожежу, локалізовувати, організовувати роботу по виявленню і локалізації. Віталій Косар, 22 роки, працює водієм пожежного авто. Каже, сьогодні його добувала чергова зміна на центральному пункті відеоспостереження. Я як водій пожежного автомобіля, мої обов'язки входить бути, знаходитись біля пункту відеоспостереження, спостерігати, чи не виявляти дим. Камера ходить на 360 градусів. І ми, якщо дві камери залучені, ми можемо виявити до 100 метрів пожежу. А якщо одною камерою ми користуємося, то десь приблизно 300 метрів ми можемо зорієнтуватися в пожежі. За словами майстра лісопожежної станції Юрія Черняка, до приїзду пожежників лісівники самі борються з вогнем. На те мають відповідний інвентар. В цьому році пожеж не було зафіксовано. В тому році було зафіксовано 13 випадків лісових пожеж, з яких зафіксовано 5 з них системами відеоспостереження. Ми знаходимося на пункті накопичення пожежного інвентаря, який в повному обсязі укомплектований засобами пожежогасіння, первинними засобами пожежогасіння до приїзду пожежного автомобіля. Славутський лісгосп має у підпорядкуванні 24 тисячі гектарів лісу, говорить інженер з охорони лісу державного підприємства «Славутське лісове господарство» Сергій Бойчак. На його території розташовані три камери, які охоплюють усю цю площу. Одна щогла знаходиться на території лісництва Кривинського, де ми на даний момент знаходимося. Висота даної щогли 36 метрів. Було оновлено три системи відеоспостереження, встановлені нові камери, які виведені на пункт спостереження – ДП «Славутському лісгоспі», де були також поновлені монітори для спостереження. За словами Сергія Бойчака, у «Славутському лісгоспі» встановлено три спостережні камери, в Ізяславському – 4 та 3 в Шепетівському. Усі вони працюють в автоматичному режимі. За необхідності можна перейти до ручного управління, додає лісівник. Дані системи об'єднані в одну систему. І, тобто, з нашого спостережного пункту ми можемо спостерігати як за масивом Ізяславського та Шепетівського районів. Також вони своїх камер також можуть бачити картинку з наших камер. Вартість однієї 36-метрової щогли – 160 тисяч гривень, каже Сергій Бойчук. Камера обійшлася у 36 тисяч. На програмне забезпечення витратили 18 тисяч гривень. За словами Сергія Бойчака, обладнання придбали за гроші Славутського лісгоспу. Михайло Жило, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельниччина.